Size sunacağımız koreografi bu savaş sırasında yazılan bir şarkı ile yapılmıştır. Bu süreçte hocamıza destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Savaşa hayır. Твоя ця всірана розчинеться в сакру. Колись мене побачиш ти квіточою весно. Я подарую чисте небо і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна. Тримаю бій, я захищу тебе від кул, що в мене цілять твій носі, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Цвіте калина, мов кров червонима, згадає батьківщина, яким ти був коза. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніжно встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши обидві мечі. Відбудуємо все, повернуться, із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так. Ayırt edici özelliğidir. Dansın adı Hopati, zıplamak kelimesinden gelir. Hopak'ın ortaya çıkışı 16 ve 17. yüzyıllarda Zaporizya Siç Kazaklarının savaş eğitimiyle ilişkilidir. Bu nedenle başlangıçta kahramanlık ve asaleti kişileştiren erkeklere özgü bir danstı. Kadınlar Hopak'ın sadece sahne versiyonunda yer aldılar. Hopak birçok zıplama, dönüş ve hızlı ayak hareketlerinden oluşur. Bu dansı size sunmak için çok az bir vaktimiz vardı. Ama temel hopak hareketlerini kullanarak size ufak bir tanıştırma gösterisi hazırladık ve heyecanla sunmaya hazırız. İyi seyirler.